Оце моє хазяйство. Тут корова в мене жила, тут свині жили, а зараз залишилися тільки кури і індики. От мої індики, от мої курочки. Гулі, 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 гулі. Гулі. Такі мої індики. Котиків 3, собаки нема. Не хочу собаки, щось я із собаками не люблю дружити. А курей коло 20-ка. Це тут в мене було сіно для корови. А чому корову перестали тримати? Важко. Заготовляти же ж сіно треба. Треба корову доглядати, давати їй їсти, поїти. Ну, ще в таку пору, може, я й могла б, а зимою. А це моя складка тут. Мене зерно для курей у бочці, даю їм пшеницю. Вже кукуруза кінчається, треба купити. Кукурузу даю. Тут у мене картопля була, я собі накопала картоплі, на зиму з мене досить. Помідор стільки вродило, і кавуни були, і капуста була, і перець, і квасоля, і морква. Я взагалі не уявляю, як зараз село живе без господарства. Навіть у вежиці, навіть уже є господарства, у яких не тримають корів, не тримають свиней. Все з магазина, і молоко, і сметана, і все. Буває такий час, коли сумно. Я дуже люблю читати, я постійно виписую газети, дуже люблю розгадувати кросворди. Я ходжу в церкву, в церковний хор, хоч і старий, але життя йде.